Буває так, що ви знайшли земельну ділянку, яка вам підходить по розташуванню, під забудову, хороші сусіди, гарне розміщення і краєвид, але ви не можете знайти на неї власника. Крім того, що ви не можете знайти її власника, треба звернути ще на ряд аспектів, які можуть бути пов'язані з цією ділянкою. Про що я вам зараз і розповім. Перше, на що варто звернути увагу, це те, чи ця земельна ділянка є житловим чи не житловим об'єктом. Після цього є 4 способи, як можна знайти власника. Отже, ви шукаєте власника потрібної вам ділянки і не знаєте, як діяти. Немає сусідів, до яких ви могли би звернутися і взяти номер телефону. Скажімо так, ви не можете місцеве самоврядування знайти, тому що вона десь там в полі знаходиться. Отже, у вас є ділянка, яка вас цікавить, і як ви можете знайти на неї інформацію. Першим, що ви можете зробити, це зайти на кадастрову карту в інтернеті і тиснути, скажімо так, на карті її розташування. Це якщо ви не маєте кадастрового номера. Після того вам видасть програма, скажімо так, загальну інформацію, про яку ви можете дізнатися, чи вона підлягає під будівництво, це буде її кадастровий номер і буде деяка, скажімо так, більш детальна інформація стосовно цієї ділянки. Якщо у вас є кадастровий номер, це ще краще буде, тому що ви вводите кадастровий номер в пошук і вам також видається ця інформація. Перш ніж знайти власника цієї земельної ділянки, ви маєте обґрунтувати, чому саме ви його шукаєте. Тому що зазвичай, якщо у вас немає, скажімо так, чіткого запросу, вам можуть не надати інформацію про цього власника. Потрібно придумати вам пояснення, чому ви саме будете шукати цю ділянку, щоб вам можна було отримати якусь інформацію на цього власника, тому що вас можуть сприйняти за колекторську контору або там, можливо, хочуть вас вбити. Боже, це жорстоко звучить, я не хочу таке говорити. Вас можуть сприйняти за колекторського представника або, можливо, якісь боргові зобов'язання, і таким чином буде важко вам отримати дані цього власника. Але якщо ви скажете, що вас цікавить його земельна ділянка, ви хочете її придбати для себе під будівництво, звісно, є більше ймовірності, що вам нададуть хоча б телефон цього власника. Якщо ти не дружиш з комп'ютером, бо в тебе фобія до всіх цих технологій, ти, маючи підвищений язик, можеш звернутися в місцеву адміністрацію ЦНАП. Ну, тут треба бути морально стійким і готовим до того, що, перше, можливо, прийдеться посваритися з ним, можливо, прийдеться почекати місяць, або про тебе можуть взагалі забути, але, можливо, і тобі повезе, і ти отримаєш дану інформацію про власника. Підключивши їхнього спеціаліста, ти напишеш заяву, сказавши свої паспортні дані і де розташована ділянка. І протягом якогось періоду, якщо тобі повезе, звісно, ти отримаєш виписку про власника і про деяку інформацію по цій ділянці. Цей спосіб схожий до першого. Єдина відмінність в тому, що ти не будеш, скажімо так, нажимати на клавіші, робити це самостійно. Ти звертаєшся в місцеву адміністрацію, це колишні міські або сільські ради. Тебе там, скажімо так, жорстко фільтрують, чи ти є достойним майбутнім їхнім мешканцем, якщо ти хочеш придбати там земельну ділянку, з якою ціллю ти будеш будуватися, хто буде проживати на тій земельній ділянці. Пройшовши всі ці фільтри цього самоврядування, тобі дозволять написати заяву. Саме так. Після цього відбувається засідання комісії, там десь раз в квартал, ну, може пізніше, а може і швидше, як повезе. А вже після цього тобі нададуть в письмовому варіанті дані про власника та землю. Отже, коли ти йдеш в сільську раду, спілкуєшся з головою сільської ради, і тобі перше треба сподобатись, щоб він прийняв рішення, що ти дійсно заслуговуєш жити в їхній місцевості. Для того треба показати, який ти порядний сім'янин, яка сім'я в тебе буде проживати, що ти зробиш для цього села, скільки ти вкладешся, там, зробиш дорогу і будеш долучатися до всіх дій, поп'єш з ним кави, принесеш солодощі, якщо ти жінка, посміхаєшся, мусі-пусі і туди-сюди. І вже після цього він на всі 32 своїх з тобою посміхнеться і скаже: «Гаразд, Марія, ідіть, я подумаю».
А після того ти ще підключиш пару місцевих депутатів, вони до нього подзвонять і скажуть: так, вона готова платити за всі ремонти, і воно буде нормально, ми ручаємо за неї. І тоді ти зможеш написати заяву. І 50% вірогідності, що ту заяву не загублять, а розглянуть на місцевій комісії, яка відбувається раз в 4 квартали. От, раз в один квартал, перепрошую, раз в один квартал, і після того тобі ще потрібно буде зателефонувати до секретаря місцевого самоврядування, нагадати їй, чи вона не забула тобі зробити лист повідомлення з даними цієї земельної ділянки і власником. І якщо вона не забула підписати, а керівник може бути її у відпустці в цей момент, то тобі крупно повезло. Це реальний факт життя. Якщо твоя ділянка знаходиться в судовому кооперативі, то тут трішки простіше. Ти можеш звернутися до голови цього кооперативу, поспілкуватись з ними, і зазвичай він вже має всю інформацію про власників цих ділянок. І тут буде простіше, тому що то власником контактні дані, він ці вже може тобі надати. Ну, звісно, потрібно також справити на людину враження, пояснити, чому саме потрібна тобі ця ділянка і для чого ти шукаєш цього власника. Цього разу я вам розказала лише 4 варіанти, яких можна використати, але їх є значно більше. Якщо вам буде корисно, я зберу для вас в наступному відео подальші варіанти. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Для того, щоб отримати свою омріяну земельну ділянку, побудувати там будинок, завести собаку, насолоджуватися життям на природі, розводити тих же кролів, скажімо так, і просто кайфувати.